Слава Україні! Ви дивитесь програму Prime Time. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, Іване! Да, вітаю, Євгене, вітаю. Верховна Рада України 5 вересня проголосувала за відставку міністра оборони України Олексія Резнікова. Він самостійно подав прохання про відставку. На вашу думку, як це вплине на ситуацію? Адже раніше казали, що на Резнікові зав'язано досить чимало різних процесів, зокрема, особливо робота в форматі «Рамштайн». Дивлячись, на який процес вплине. Якщо ми маємо на увазі процес ведення бойових дій от на фронті, там стратегія, тактика, то 100% це не вплине. Так, десь там трішки можливо якась кореляція відповідно там до якихось людських факторів, але пан міністр не має відношення до ведення бойових дій взагалі, слово зовсім. Це про політику, це про бюджет. Вибивання бюджету, про звітування за використаний бюджет, закупівлі на потреби Генштабу, за замовленням Генштабу. Звітування перед вашими колегами-журналістами з приводу незручних питань, віддавати відповіді. Звітування в парламентському комітеті з питань надбезпеки розвитку, як він це робив сьогодні. Там всі депутати аж підстрибували, що він нарешті прийшов до комітету нацбезпеки. Це дуже сподобалося. А ось вся війна, це там ці стрілочки, карти, це все до пана Залужного. І пан міністр не може прийти до Залужного, сказати, так, все згрібаємо, давай тут сюди, тут авіація, тут НЛО, тут літаками, кораблями, ми все збиваємо, підводимо човнами, заходимо, вибиваємо росіян. Він на це не впливає. Але правильно Зазначили, що він впливає на вибивання бюджету і на спілкування з західними партнерами. Ось, і отут виникає питання, а пророчать, що новим міністром буде Рустам Умеров. І от питання, як він, чи зможе так швидко, ефективно налагодити співпрацю з тими партнерами, і щоб ми отримали необхідну допомогу згідно графіків. Ось, до чого вівш? Головна заслуга пана Резнікова була в тому, що він дійсно на своїх морально-волевих якостях, дійсно, і організаторських, і як переговорник, він пробив дійсно. І гаубиці М-16, М-37, всі вже забули, і хаймерси, і 155-й калібр він пробив, і систем протиповітряної оборони він пробивав, і патріоти він пробивав, і Айрісті, і Самті, все це він пробував. І питання з літаками він ініціював, він його тягнув на собі. Це треба віддати йому належне. Звісно, там зараз ваші глядачі скажуть, звісно, а там корупція. Питань нема. Там дійсно навіть велика діжка з медом може зіпсуватися навіть столовою ложкою керосину, або дьогту, все може зіпсуватися. Дійсно, є такі нарікання, там є слідчі органи, хай вони перевіряють з приводу яєць, з приводу курток, з приводу компанії «Альфа» польська, яка отримала безліч українських грошей, але толком не поставила те, що було закуплено, а те, що поставлено, було невідповідної якості, хай перевіряють. Дійсно, я хочу вірити, що пан Умеров має просто такі екстра здібності переконувати західних колег, і він зможе в короткий проміжок часу що зробити? Переконати пана Шольца дати нам ракети «Таурус», оскільки всі в політичному естеблішменті Німеччини, я вчора спілкувався з німцями, кажуть, всі згодні, ніхто проти, немає зауважень, тільки пан Шольц. Тільки Шольц проти, так. Тільки Шольц. Атакамс. Чи зможе він переконати американців? Питання навчання наших пілотів, щоб воно рухалося більш швидко, не так, як воно зараз рухається, на F-16. Отримані літаки F-16 і це Saab Gripen літаки, які ми теж можемо отримати. Вони теж такі дуже класні відгуки на них, що вони класні літаки. Так, вони десь мільйонів на 20 доларів дорожчі кожна одиниця, але вони не то, що не програють американським, вони частково навіть їх і перевершують, і набагато простіше ним пілотувати, і радари більш класні в них є. Тобто це покращує здібності цих літаків. Тобто це багато питань, які треба пробувати, крім того, ритмічність поставок боєприпасів, щоб боєприпаси, запасні частини, ремонтні бази, все це працювало як конвейер, не зупинялося ані на секунду, ні на хвилину.
Ну, будемо сподіватися саме на цей результат. А оскільки ви вже згадали, що ситуацію на фронті керує пан Залужний, і це не вплине на цю ситуацію, давайте взагалі поговоримо трішки, що ж відбувається, власне, на фронті. По інформації Генштабу, ЗСУ просуваються як і під Бахмутом, так і на Запоріжжі. Що далі, на вашу думку? Далі просування? Ну, війна на цьому не закінчується, дивіться. Є там окремі повідомлення, що на сході дійсно там нам довелося втратити певні позиції, там навіть до 500 метрів. Це не верифіковані дані, а там є просування у росіян, десь там їх стримують, десь вони просуваються, але на сході дуже-дуже гаряче. Там я не знаю навіть, що може залишитися там цілілим, якісь міста, села, швидше за все. Коли ми там побачимо ці руїни, ну там я не знаю, чи можна взагалі це відновлювати, не зрозуміло. На півдні пан Тернавський зазначив, що є просування там перша лінія вскрита російської оборони, там ці зуби дракона пройдені, але залишаються ще дві додаткові лінії. Він називав там такі пропорції, що перша лінія була в фокусі росіян на 60%, ну в плані того, що там 60% зусиль було на першу лінію, а дві другі – це по 20%. Але це не означає, що там далі, як я кажу, там шосе, там чотири полоси, там до Бердянська або до Маріуполя, до Мелітополя, це не означає. Там далі будуть бойові дії, але на певній перспективі це може зробити так, що російська оборона в цьому сегменті вона розвалиться і змушена буде відтягуватися на десятки кілометрів вниз, на південь, і там їх можна далі буде вже тиснути, заганяти в море або в Крим. Це дійсно поки що в теорії, але ми віримо в Збройні Сили, що такі можливості є. Я вам скажу, втрати, на жаль, дуже великі. Велика кількість наших хлопців та дівчат їдуть до лікарні Мечникова. В Дніпро це перша лікарня, яка їх зустрічає. Дуже багато людей, там майже кожний другий з відірваними кінцівками, ну, на жаль, дуже колосальні втрати, і казати, що гей, ми там перемагаємо, ну, це неправильно. Власне, дійсно, як і військові, так і західні експерти говорять про те, що друга лінія оборони, Росія встигла над нею попрацювати, хоча, за даними українських військових, на другу і третю лінію оборони вони працювали лише 20% часу в порівнянні з першою лінією, яку нам вдалося подекуди оминути. Але говорять про те, що там є мережа лабіринтів, яку встигли побудувати росіяни. Як ви вважаєте, наскільки тут ефективно можна буде ці моменти пройти? Ну, для цього і навчалися наші військові, вони навчалися в західних країнах цій тактиці, як проходити ці лабіринти, як не заходити, зачищати, якими засобами, там, скільки дронів потрібно, щоб вони висіли над головами росіян і повідомляли нашим штурмовим групам, що там, от там буквально за там, поворотом, да, там ховається двоє росіян, або там, там десь попереду. От наші військові зараз от є там в відкритому доступі матеріали, видно, як вони тренуються заходити в окопи, які наповнені водою. Тобто вони тренуються саме до штурмових дій в умовах десь жовтень-листопад місяць, коли там зливи, дощі, коли там все там в багнюці, вони зараз тренуються. Тобто я думаю, що тактики, стратегії у наших військових на цю тему є, як там штурмувати окопи, як викурювати звідти росіян. Є танки «Челленджер» у нас, на жаль, є там вже в мережі перший підбитий танк, знищений. Але от наші військові дуже звітують і кажуть такі, дають фідбеки на ці танки, кажуть, що це просто снайперська гармата, просто стріляє, визначаєш цілі, він просто автоматично сам ці цілі гасить. Тобто дуже класна техніка. Сподіваємося, що вона себе далі покаже класно. До речі, деякі росіяни вже самостійно переходять на бік ЗСУ. От нещодавна інформація, ГУР нарешті розповіла подробиці спецоперації по евакуації пілота, точніше, по захопленню вертольота Мі-8, який привіз в Україну російський пілот. Його навіть показали на телебаченні, це Максим Кузьмінов. І він розповідав про деталі спецоперації. Взагалі, що ви думаєте з цього приводу? І чи вважаєте ви, що і надалі будуть такі нові кроки від російських військових? Ну, не треба забувати, що це була спільна операція, просто називають одного актора, але там було декілька акторів, один з них – це Департамент внутрішньої безпеки Нацполіції, які теж активно з цим працювали. Я не можу вам сказати, в якому саме розрізі, але вони дійсно працювали активно, тобто їх там велика заслуга в цьому є. Ця операція тривала, там, називала 6 місяців, ну, зрозуміло, що це дуже
тривала, кропітка робота. Це не означає, що там зв'язався з пілотом, каже: дядя, не хочеш там заробити грошей, да? Там $500,000 за гелікоптер, прилітай до нас. І він наступного понеділка вилетів. Ні. Тривали великі перемовини, довгі перемовини. Були, на жаль, невдалі спроби завербувати російських пілотів. Ми вже бачили це минулого року, коли в роботу втручалася російська контррозвідка, російські спецслужби, і вони ввели подвійну гру, таку класичну гру контррозвідки з українською розвідкою, і, на жаль, там, тоді спроба була невдала. Ця спроба вийшла вдалою, гелікоптер був переміщений, доступ до технічної документації був отриманий, доступ до там системи розпізнавання, де свій чужий, до багатьох інших документальних даних, які там, або інформація, яку повідомив пілот з приводу там, як там укріплення міст, де він там проходив службу, порядок охорони, чи є там пілоти, які на яких треба звернути увагу, які можуть також стати перебіжчиками. Але ж ми повинні тверезо давати таку оцінку, що російська контррозвідка зараз просто лютує. Військова контррозвідка, маю на увазі, вони перевіряють всіх колег, товаришів цього пілота, хто мав там десь проблеми з алкоголем або там десь нелояльний, його перевіряють більш активно, відстороняють від польотів, тероризують всіх і вся для того, щоб убезпечитися від подібних інцидентів. Але що цікаво, що от наші військові показали цього пілота, сказали, що його мама в безпеці, теж в Україні. Далі він може обирати свою долю або залишитися в Україні, там десь там почати мирне життя, таке умовне, або вступити до лав РДК, або Легіон Свободи Росії, або скористатися такою можливістю, отримати паспорт громадянина ЄС за цього посередництво України, і умовно, як я кажу, поїхати десь в Наполі або в Неаполь, відкрити свою маленьку піцерію, робити піцу під ім'ям там Серджо Берлусконі, да, і кайфувати від життя. Тобто це дійсно такий великий показовий піар-момент для того, щоб спонукати російських пілотів і інших, що хлопці, там, якщо ви притягнете до нас винищувач, отримаєте $1,000,000, за гелікоптер $500,000, за систему залпового вогню там $25,000-$35,000. Якщо ви цей корабель приженете, хлопці, теж $1,000,000. Ну там перший, другий клас, да, там третій, четвертий, тобто гроші дуже непогані. Тобто всі карти у вас на руках. Ну, власне, ви сказали за детальнішу перевірку контррозвідки. По розповіді цього ж пілота, що дуже багато його колег, вони є залякані, вони не підтримують ці дії, і вони справді задумуються про це. От виникає питання, чи набере з часом це масовий характер, тому що я вважаю, що, скоріш за все, це не просто так показали, це був як приклад, що це дієвий метод, і ви дійсно можете на цьому заробити і отримати безпеку. Я не можу сказати, чи буде це масовий характер. Все залежить від того, як російська контррозвідка до чого буде там ставитися, як буде запобігати, або там залякувати, або умовно там, не знаю, ставити в екіпаж там три члени екіпажу, один з них співробітник контррозвідки, да, що який має там озброєння, у випадку чого повинен всіх застрелити, або там мінувати всі ці літаки, гелікоптери, якщо там десь втрачається з ними зв'язок аудіо, то просто одразу підривати, щоб вони там не змогли там умовно долетіти до України або там вважаються зрадниками. Не можу сказати. Зараз, можливо, такі випадки вже не будуть. Да? От, там, наприклад, цей місяць, другий місяць. А ось, можливо, з нового року там, хоп, буде ще один якийсь пілот, який там, я не знаю, залишить територію і Російської Федерації перелетить в Україну. Тобто зараз, поки весь фокус уваги на таких потенційних зрадниках, то, я думаю, таких випадків не буде. Але все ж дійсно може відбутися в будь-який момент часу. Тут важко прогнозувати, де там 10 тисяч факторів є для того, щоб сприяти і не сприяти подальше таким цікавим подіям. Ви згадали за місце дислокації пілота. Дійсно, минулого ж тижня в Росії в Пскові атакували аеродром військовий, де було знищено щонайменше 4 Іл-76. І це за 700 кілометрів від українського кордону. І Олексій Данілов, секретар РНБО, заявив, що в Україні є зброя власного виробництва, яка може уражати цілі на відстані 1500 кілометрів. Що це вже не проблема станом на сьогодні. І от виникає питання, а чи є в росіян можливість перегрупувати отакий далекий свій тил від атак, і як західні партнери взагалі будуть реагувати на такі потенційні атаки?
Ну, я б на місці пан Данілова про це не казав. Ну, нащо про це розказувати? Нащо давати росіянам якусь там можливість додатково там виявляти щось, да, там отримати якісь ТТХ? Ну, так, ну, це дійсно може бути певна дезінформація, але ну, я більше там дотримався тактики спочатку зробити, да, потім ще раз зробити, а потім вже там розказувати, що та-дам, це зробили ми, да, там, у нас є така можливість, ми можемо це робити на тривалій такій основі, дуже класно. Що буде робити Росія? Ну, звісно, поки що в них є така, що вони роблять? Вони перегруповуються, вони перетягують там на віддалені аеродроми, там ближче до північного кола, полярного кола, да? Да, здається, туди Мурманськ, все, що вони можуть затягнути, але ж ще раз, всього багато, да, техніки, а місць, локації, куди перетягнути, не так вже й багато, деякі там облаштовані там сигнальними вогнями, системою охорони, розміщенням персоналу. Тобто це велика проблема. І я впевнений, що зараз росіяни ламають голову над тим, як протидіяти тому, що прилітає, виявити, звідки воно прилітає. Якщо воно з території РФ, то це прокол контррозвідки та поліцейських. Треба їм надавати там по трусах, да? Вони там будуть бити їх. Кремль має на увазі. Якщо це з країн Заходу, то це взагалі для них там проблема. Якщо це з України, ще більше проблема. Як так і що це можна робити, які маршрути слідування цих ракет або безпілотників, як вони обходять всі ці комплекси ППО. Тобто багато. Це, як, знаєте, ви бачите фокус ілюзіоніста, да, там, і потім вам треба вгадати, як він це зробив, як він це зробив. Як? Можливо, в рукаві? Та ні, як рояль в рукаві? Ні. Може, там дзеркала? Тобто це така велика мозкова робота для мозку. І... А було ж фото, як вони обкладають шинами тепер літаки, да, прямо зверху на літак кладуть шини, аби захиститись ніби як від безпілотників. Ну, можливо, вони розраховують, що там, не знаю, умовна граната, да, яка буде скинута, вона просто там відскочить. Відіб'ється. Ну, така цікава історія. А на вашу думку, а Захід зможе закривати очі на ось на ці атаки по території Росії? Ну, вже закриває. Наскільки я відслідковував заяву пана Данілова Подоляка. Він сказав там те, що надали згоду європейці, але я більше схиляюся, що там така, знаєте, нічого ми казати не будемо, робіть, що хочете, тільки на нашу зброю. Да, там. Типу ми нічого не бачили. Да, ані згоди, ані заперечення. Робіть. Ну, ніхто не казав. Я думаю, що там немає такої згоди, що так, огонь там. Просто вони мовчать. Да, там немає якогось заперечення. Це розцінюється як велика згода. А от, до речі, щодо оцього, от ми нічого не бачили. Дмитро Кулеба каже, що в Україні є фотодокази того, що дрони-шахеди впали на територію Румунії в ніч з 3 на 4 вересня. А Румунія категорично заперечує цей факт, нічого не було, нічого не падає. Як би ви це прокоментували? А вони далі будуть заперечувати. Це не справа в Румунії, це не справа в Польщі, це справа в Альянсі. Північно-Атлантичному Альянсі, в НАТО, яке воліє просто не бачити цього, не приймати участь, не реагувати на такі історії. І вони пояснюють, ну, хорошо, ну, прилетів, ну, впав, ну, ніхто ж не загинув, ну, випадково, це ж неумисно. Тобто, всіляк намагаються робити, щоб уникнути задіяння 5 статті. Ніхто не хоче розпочати першу та останню ядерну війну, ніхто не хоче, тому... Будь ласка, не треба чекати від НАТО якоїсь там великої реакції, що вони зараз будуть там лютувати, принаймні офіційно. Особисто я очікую, знаєте, от було б справедливо, що там НАТО каже нам, ну, наприклад, там, Офісу президента чи нашого МЗС, слухайте, українці, ми за вас, але, ну, послухайте, ну, ми не можемо, що, зараз почати війну, нас не зрозуміють, ну, на що нам треба? Ми бачимо, що це росіяни зробили, що прилетіли безпілотники, ще раз, політичної підтримки не буде, да, ми там засудимо, але неофіційно тримайте від нас ще там, да, там 10 тисяч таких боєприпасів, 100 тисяч таких боєприпасів, от ще додаткові танки, ось ми готуємо швидко ваших пілотів на ці, на Гріпени або на F-16, і там за нас надавайте росіянам по поліщах, да. От це було б класно. Давайте ми з вами змоделюємо таку ситуацію, просто виникає ось питання, так? В Україні закінчується війна, нас приймають до НАТО, адже дуже багато якби партнерів, наші згідні, що місце України в НАТО, і після війни це питання стане особливо гострим, і в нас же ж ПДЧ відмінили. І от виникає питання, всі наші політики говорять про те, що Росія буде готова до реваншу, тобто буде робити все, щоб через якийсь час повернутися з врахуванням своїх помилок. От ми
члени Альянсу, Росія знову намагається захопити частину України. Що тоді буде з цією п'ятою статтею поправки? Я, мабуть, тут буду не дуже оптимістичним. Завжди намагаюся бути оптимістичним, але тут я баба Яга, я проти. Я на процентів відсотків на 90 певний, що НАТО жодним чином не відреагує. Принаймні в тому політичному складі, в якому є вони зараз. Ухвалені рішень 100% єдиним голосуванням всіх членів. Я особисто собі малю таку картину, що у випадку, ми нас прийняли і все, і Росія починає знову нас підгризати. НАТО просто зробить вигляд, що це нас їх не стосується. Росіяни, по-перше, можуть зробити такий пасаж НАТО. Хлопці, у нас тут старі справи, ви не втручайтеся, ми з Україною саме розбираємось. Якщо будете втручатися, ракети Сармати для вас готові, або тактична ядерна зброя. Зрозуміло, все. Я думаю, що НАТО просто відвалиться від нас. І, ви тут самі, тому багато разів і вам казав, і повторюю, що... наші найкращі союзники – це наші збройні сили та ВПК. Надіятися на те, що прийдуть, натівські війська нам допоможуть, будь ласка, не варто. Тільки наші війська, тільки наші ВПК, найкращі зразки, безпілотники, далекобійні ракети, причому десятками тисяч одиниць – це дійсно наш надійний захист. І якщо вони, звісно, під землею, все під землею. Літаки, як по іранському типу, під землею, ракети, виробництво, цілі міста військові під землею виносити, наприклад, я не знаю, там в Луцьку, що є оборонні підприємства. Наприклад, за Київ скажу. Велика кількість оборонних підприємств Радянського Союзу була в центрі Києва. Наша воно в центрі? Виноситься все за місто, за Київ і під землю. Є там досвід метробудів, 100 метрів станції метро Арсенальна в глибину. Закопали, там, будь ласка, жодні іскандери, калібри, кінжали, що там, циркони, та байдуже. Там тільки буде там штукатурка злітати і все. А виробництво не буде зупинятися ані на секунду. Щодо НАТО, давайте поговоримо про одного з членів Альянсу, це Туреччина наостанок. Ердоган літав на зустріч з Путіним до Сочі. Хоча за попередніми даними, раніше говорили про те, що Путін, можливо, полетить на перемовини в Туреччину. І багато хто оцінює ситуацію таким чином, що Ердоган показав, можливо, навіть слабину. Показав чим? Тим, що слухав про те, як Путін відмовляється від зернової угоди, не сильно заперечував. Більше того, він попросив Україну про те, ніби як пом'якшити свої вимоги щодо відновлення зернової угоди. І більше того, ніби як навіть хоче попросити Європу про Захід, точніше, про пом'якшення санкцій щодо Росії. От як ви оцінюєте результати цієї зустрічі? Офіційно там такого нічого не було, що ми не домовилися. Зрозуміло, росіяни намагалися виторгувати собі максимальні преференції, і то зняти. Тобто за кожен невеличкий крок на зустріч просити в 10 разів більше. Але те, що потім з'явилася інформація, що Туреччина заблокувала будівництво газового хабу з росіянами разом, це яскравий приклад того, яскраве свідчення того, що домовленості немає і росіяни будуть нести збитки. Тобто, якщо не йдуть Туреччині на зустріч, то і Туреччина не йде на зустріч. І, можливо, вартує очікувати серйозне обмеження торгівельної спроможності росіян через турецькі порти, через турецьку територію і, зокрема, обмеження ведення російського бізнесу на території Туреччини. А на вашу думку, а Ердоган може відновити зернову угоду і гарантувати безпеку суден, що запливають з українським зерном, без згоди Росії і незважаючи на її думку? Я роблю таке обережне твердження, я думаю, що так, що можливо навіть супроводження буде турецьких кораблів або, зокрема, турецьким військовим флотом. Я думаю, що це буде, дійсно, буде захищатися. Дякую, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні. Дякую вам. Героям слава, дякую вам. А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Ви дивились програму «Prime Time». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!